Ну, ось ми над нашою річкою Устю бачимо дерево верби. І ось знизу можна побачити свіжі сліди від харчування бобра європейського. Біолог Віталій Володимирець показує дерево, пошкоджене бобрами. Таких на березі річки Усті поблизу шляхопровіду на вулиці Степана Бандери можна побачити близько 10. Попри шум автомобілів та сусідство з людьми, тварини оселилися у насадженнях поруч із водоймою. Бобер гризе дерева не тільки від того, що він харчується, але оскільки бобер – це найбільший гризун в північній півкулі, зуби в нього весь час наростають, тому він їх мусить сточувати. Бобри обгризають кору дерев лише вночі, тоді вони харчуються та збирають матеріали для будівництва житла. Причиною масового пошкодження насаджень біолог вважає збільшення чисельності тварин. Вони потрохи розселяються там, де є придатна кормова база. Це не тільки в місті Рівному, я маю інформацію про і місто Дубно. Ми ще років десь 7 назад спостерігали теж на околиці Дубно. От такі саме явища. Нині дикі тварини стали менше боятися людей і селитися навіть поруч із містами. За останні 20 років їхній ареал і так і поведінкові реакції, вони сильно змінилися. І це, до речі, стосується не тільки бобрів, але й інших видів, які перестали, скажімо, боятися людей і доволі близько підходити до жителів. Ми можемо спостерігати це і дикі кабани, і білки, і той же самий лелека чорний. Для дерев подібні пошкодження стовбура є небезпечними, каже біолог. Це буде видно в подальшому, тобто як через декілька років, як буде себе почувати дерево. Звичайно, що взагалі оця прибережна зона, от що стосується дерев і кущів, звичайно, що вона потребує періодичного догляду і впорядкування, і санітарного, власне, і фітосанітарного. Водночас для людей знаходитися поруч із пошкодженими бобром деревами небезпечно. Якщо дерево сухе, зсередини воно може впасти. Взагалі-то верба – це доволі ламке дерево, так і навіть пориви вітру непошкодженого дерева можуть викликати відламування гілок і травмування тих, хто під ними знаходиться. Ну, а в сухих, звичайно, ризик буде зростати. Верби поблизу річки Усті знаходяться на балансі Департаменту інфраструктури і благоустрою. Якщо їх визнають аварійними, дерева зріжуть працівники міського тресту на замовлення департаменту. У нас таких заяв наразі в департаменті немає щодо ліквідації аварійності внаслідок утворення бобрами тих покусаних дерев. Обов'язково вийде туди спеціаліст, ознайомиться з наслідками, які можуть бути від цього. Якщо там дійсно дерево є в аварійному стані, тобто буде прийматися рішення щодо забирання цих дерев, аби не нашкодити іншим мешканцям нашої флори і фауни. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.